Вітаю вас на своєму красивому каналі, з вами Настя. І сьогодні у нас буде такий невеличкий, а можливо і величкий влог, який я для вас знімала протягом десь 2 тижнів. І я сподіваюся, що вам буде цікаво трошки побути зі мною в повсякденному житті, а не тільки за макіяжами. А це вам такий маленький спойлер на наступне відео. Також я вирішила, що коли я буду знімати влоги, то влоги будуть виходити незалежно від мого плану виходу моїх макіяжів. Тобто макіяжі в мене заплановані на вихід вівторок і субота, а якщо я буду мати можливість чи бажання знімати влог, то він буде виходити десь там поміж, щоб ті люди, котрі дивляться мене тільки заради макіяжів, якоїсь там інформації, і яких не цікавить моє повсякденне життя, щоб вони могли дивитися макіяжі і їм було що дивитися. Ну, а для тих, хто хоче знати мене трішки ближче, для вас я буду інколи знімати влоги. Сподіваюся на вашу підтримку. Ставте пальчики догори, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Пишіть коментарі, і я бажаю вам приємного перегляду. А тут ми їдемо до ресторану All You Can Eat американської та мексиканської кухні. Я вам навіть трошки не знімала, хоча ви знаєте, що в Німеччині це, ну, не прийнято. Кися, ми вже поїли? Кузьма? А такого величезного торгового центру я просто ще не бачила. Він дійсно просто гігантський. Вийшла на вулицю перевірити, що тут з моїми квіточками, з моєю клумбою сталося, тому що тут у Німеччині вже вовсю цвітуть нарциси. І лише мені дітки мої повилазили. Один рядочок і ось другий рядочок квіточки. Тут теж ще листочки. Тут я не знаю, це напевно теж листочки чи вже квіточки. Ой. Тут в мене полуничка. До речі, вон там теж квіточки повилазили. Я не пам'ятаю, щоб вони в мене були минулого року там, але окей, повилазили і добре, бо вони дуже гарні. І ось такі ще квіточки на газончику є. Ходімо, подивимося, що там з іншої сторони. У нас іній, як іній українською буде. І виглядає все дуже так сонячно і тепло з віконця, але насправді просто вон. Хрустить мох. О, моя розочка пережила зиму.
розумничка. Це в мене повинні бути піони. Я не знаю. О, так, є. Прости. Якщо я правильно пам'ятаю, то це повинен бути темний піон. Ось тут. Ні, це був білий піон. А ось тут в мене повинен бути тоді темний піон, але я зараз тут нічого щось не бачу. Я сподіваюся, що воно вилезе. Це у мене ще одна гортензія. Синя. Я дуже люблю синю гортензію. Живий. Там ще розочки. Ой. І давайте подивимося. Тут в мене теж була гортензія, але я не впевнена, чи вона вижила ще влітку. І було погано, ні, вже згнила тут. На жаль. І ось вам я, якщо вам цікаво, на сонечко. Піду грітися. А ще я дуже полюбляю грати в Sims, але не саме грати, вибачаю, щось в мене трошки голос підсів, але не саме грати, а я обожнюю там будувати. І інколи ще мені подобається створювати якихось цікавих персонажів. І якщо у вас теж офіційна версія, то можете мене знайти. Це мій нік. Я там публікувала пару персонажів і деякі будиночки, які я будувала, я теж публікувала. Тож, запрошую вас ще й у мою Sims-сім'ю. Я, до речі, думала колись, зараз розповім, переверну на себе камеру. Я, до речі, ще думала колись створити такий канал, де я буду по Sims щось розповідати, будувати, там створювати персонажів. Якщо ви дивилися Дар'я Рейн, якщо я правильно сказала нікнейм, у Ютубі в неї дуже багато підписників. Вона з Києва і знімає теж про різні ігри. І я думаю, найбільше всього в неї про Sims. І ось такий формат я дуже люблю дивитися. Тож, якщо не вийде з макіяжем, то буду знімати про Sims. Тож, там, коли я якісь корисні ролики публікую на YouTube, там, підтримайте мене, або ви мене загубите. Я просто включу це у влог, тому що це повинні побачити всі. У мене тут весілля, тому що я хотіла затестити набор новий, котрий купила і так і не використовувала. І ось це мій регістратор весілля. Ось це. Ось це. Ні, ну я там за толерантність, за те, що людина може в себе вражати, як вона хоче. Але... Я вибачаюся, що це таке? Кумедно! Давайте його ще ззаді подивимось. О, мужчина. От я за те, щоб чоловіки так носили також такі платтячка і ходили на вулиці так. Дивіться, які ноги. Тому що я ще не відчував депресії. А я думаю, що це так, ну я ж не один з 20, я ж вийшов за все 19-20. Так, я правильно? Гарно. Вітаю вас! Іду зараз до лікаря здавати деякі аналізи і робити УЗІ мого жовчного і моєї, як вона називається, щитовидної залози. Так, хтось мені там в коментарях написав, і я думаю, що це реально був вже час її перевірити. До речі, у Німеччині ось так і зараз виглядає. І вже майже 8 ранку, а сонце ще не встало. Тільки встає. А я вже встала. Ось так. Це я вдома, тут як підбита собачка. Мені там все
послухали, подивилися. Завтра будуть результати, завтра ще один запис. Я сподіваюся, що все буде добре. Я зараз монтую влог, і десь я загубила шматочок відео, де я казала, що в мене все добре, жовчне все добре, з щитовидкою все добре, аналізи окей. Так, ось так виглядає мій стіл після всіх марафонів і зйомок. Зараз все перемиваю, перетираю, розфасовую по шуплядкам. Якщо вам, до речі, цікаво, як в мене тут все організовано і що я тут з собою зараз маю, пишіть в коментарях, я вам все тоді розкажу. Не хочу просто знімати відео, котре ніхто не буде дивитися, тому що я поки що не розумію, що подобається моїм підписникам, тобто вам більше, що менше. Тому я і прошу вас писати в коментарях ваші запроси і ідеї. Не тому, що я просто хочу мати більше коментарів. Мені дійсно важливо знати, про що ви хочете дивитися відео. Тому що мені щось може здаватися цікавим, а вам взагалі ні. І навпаки, я думаю, що це щось не цікаве, а ви б залюбки дивилися. Тому я і прошу вас писати саме такі коментарі, так? Ось, ну а я буду продовжувати тут все прибирати. І, напевно, о, я вам зараз ще про свої квіточки розповім і буду закінчувати вже цей влог, потім буду знімати наступний. Тож, квіточка number one. Це ось така от штучка, котра в мене щось не йде. Хоча вона усюди, просто в всіх описах стоїть як найнепримхливіша рослина кімнатна. Хатня, чи як там правильно казати, і ось щось вона в мене якось дивно росте. Ви її могли бачити на фоні, але зараз я маю новий фон. Ось, потім у мене тут стоїть орхідея. Хто взагалі в курсі за орхідеї, я знаю, що наскільки я знаю. Ось, якщо вона так викидає коріння, то це не дуже гарно, але в неї таке величезне стало листя, вона викидає мені по три стрілочки з квітами, тут ще там одна лізе. І, ну, вона виглядає круто. А ось коріння ось таке. Якщо ви знатець, а не просто там любитель, будь ласочка, напишіть мені поради щодо орхідей. Ще я дуже люблю кактуси. І в мене тут на зимовці стоїть два кактуси на підвіконні. Вони зараз не поливаються. Скоро вже почну їх поливати. Купляю завжди якісь цікаві, різні. Ось це такий лохатий. Це ось такий, я його називаю румба-кактус. Він наче з такими помпонами на карнавалі. Ту-ру-ту-ту-ру-ту. Так, отут в мене є манго. Він був, чи воно, я не знаю, був такий величезний. Потім в нього почали ось так коричневіти листя. І я читала, що це йому щось не вистачає. Поливу в мене точно вистачає, я не переливаю це теж точно. Я думаю, що просто йому не подобається німецька зима, і тому йому просто не вистачає світла. І ось він так чудить. Тож я йому відкромсала верхівку. Він вже в мене випустив ось такий листочок. Там ще будуть. І от тут повинна бути ще друга гілочка, але вона чомусь ще не пішла. Я сподіваюся, що піде. Якщо ні, я не знаю. Придеться ось так ще обрізати. Живи, живи. Потім в мене ще є ось такий кактус. Квіти тут штучні, вони приклеєні. Ось, але він такий прикольний, маленький, тут три штучки сидить. Потім в мене тут гіацинти, вони вже відцвітають, але були дуже гарні і вони нереально круто пахнуть. Просто вся кімната була, аж голова кружилася. Ось такий мій кактусянок. Взагалі-то він квітне, і я навіть цього року його теж в плячку ввела, щоб він
навесні зацвів, але щось він мені знову не дав. Напевно, недостатньо я його ввела в сплячку. У нього такі прикольні ось такі голочки, котрі тебе так хватають, як жучка якогось. Ось такий мій дружочок. Такий длинненький кактус. Теж прикольно, він в мене тут підв'язаний, тому що інколи падає. Він теж падав на зимовій сплятці, але зараз я почала його поступово поливати, і він піднявся. Ну і каланхоя. Каланхоя в мене, йому, напевно, роки 3. І я його кожного року підрізала, і воно виспускало нові пагони під квіточки. Але щось ось так от воно в мене вже сидить рік, і щось далі не росте. Можливо, потрібно просто якесь добрення купити вже. Все, можливо, витягнула з землі, що хотіла. Ось таке моє багатство. До речі, зацініть мою піжаму. Як вам моя піжама? Хакуна матата. Тож, показала вам усе. Тепер буду прибирати далі. Вам дякую за перегляд, бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою. До зустрічі! So I just wanna know if I should keep your number.